просто текло з даху. І ну, як тільки дощ, так отут вся була і волога, і все остальне. Тривалий час пам'яті не приділялась належна увага. Але, на мою думку, сьогодні кошти, які є, треба витрачати на підтримку Збройних сил України. Три сторони конфлікту – керівництво філармонії, прокуратура Дніпропетровщини та власник будівлі – обласна рада. Усі вони фігурують у судовій справі щодо реставрації пам'ятки архітектури. Її незадовільний стан неодноразово фіксувався актами відповідних державних контролюючих органів. Проте вказані дії не призвели до вжиття ефективних заходів щодо збереження її автентичного вигляду. На фасаді – тріщини та нецензурні написи. Всередині – пліснява. Пам'ятка України руйнується щонайменше 20 років. Обурюється дніпровський архітектор Михайло Аліпов. У 2004 році я вперше проводив обміри цієї будівлі як архітектор. І вже тоді сліди руйнування були сталі. Це такий ляпас самим собі, тому що такої будівлі нема в Харкові, навіть близько, хоча архітектор харківський. Ось це найбільш вопіюще місце цієї будівлі. Це взагалі руйнування несучої стіни. Воно руйнується десятиліття. Саме у недбалості прокуратура і звинувачує керівництво філармонії. Однак директор запевняє, ремонти роблять і регулярно, щонайменше раз на рік. Ми зробили ремонт стелі, підлоги, стін. Це все пофарбовано за рахунок філармонії. Дах ми зробили, тому що постійно були проблеми з дахом. Останньому ремонту немає і півроку, та вже звідусіль по стінах шириться пліснява. Аби такого не було, треба зробити повну реставрацію будівлі. А це потребує серйозного фінансування. Однак і частково робити не можна, каже директор. У мене є документи, фірма, яка має спеціальний дозвіл. І цей дозвіл забороняє робити частковий ремонт на фасаді філармонії, тому що вся штукатурка може обвалитися. Ці документи – одні з небагатьох. За словами директора, філармонія останні декілька років намагалась ініціювати реставрацію. Керівництво співпрацювало з відповідними комісіями, інформувало обласну раду про стан будівлі та просило фінансування. І одного разу ціль була майже досягнута. Вже була домовленість на виділення грошей на ремонт фасаду і на всю реставрацію філармонії. Але почалася війна, грошей ми не отримали. Тобто за гроші філармонії неможливо зробити ремонт фасаду. Він коштує десь, ну як сказали, там більше 30 мільйонів гривень. І філармонія стільки не заробляє. Суд став на сторону прокуратури. Втім, філармонія відповіла апеляцією. Бо ж, кажуть, винними себе не вважають. Що буде робити власник, обласна рада, якщо суд не змінить свого рішення? Журналістам відкритого розповів Микола Лукашук. Тоді ми звернемося до наших депутатів, звернемося до обласної військової адміністрації для того, щоб в обласному бюджеті були закладені кошти на реставрацію. Є дефіцит бюджету і дефіцит коштів не тільки в обласному, а й в державному бюджеті. То я вважаю, що кошти повинні витрачатися ефективно саме на підтримку Збройних сил України. Утім, є ще одна важлива деталь, про яку відкритому розповів директор філармонії. За його словами, обласна рада не єдиний власник будівлі. 10% належить приватним особам. Хто вони, вже з'ясовують, запевняє Микола Лукашук. Я вже дав доручення перепровірити, на якій підставі відбувалась приватизація і відчуження частки культурної спадщини, на якій основі. І після того, якщо там будуть встановлені якісь порушення, то цим питанням будуть займатися правоохоронні органи. Утім, додає голова облради, ці співвласники не є відповідачами. Тож ні до судового процесу, ні до виконання вимог залучені не будуть. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».